У цьому залі психологи з Чернігова, Телелаївської, Куликівської та Михайло-Коцюбинської громади. Протягом дня разом з тренеркою вони вчаться ресурсоорієнтованій моделі стресодолання в роботі з дітьми та батьками. Маю на меті дати практичний інструмент психологам для роботи з батьками і дітьми, тобто із маленькими, і з дорослими, для того, аби вони могли надати достатню психологічну підтримку. І тут навіть основне, знаєте, в тій підтримці основним є розвиток власних ресурсів людини, яка до них, до психологів звернулася, такого стресодолання. Та і опрацювання отого болісного досвіду, який ми сьогодні всі так чи інакше отримуємо. Для травми не так важливо, що саме ми пережили – бомбардування, окупацію чи якусь, здавалося б, менш травматичну подію. Все залежить від нашого сприйняття, каже фахівчиня. Майже всі техніки, які мають на меті роботу з травмою, вони не приймають до уваги конкретно, що людина пережила. Швидше вони приймають до уваги, що людина, як людина це переживала, та і які наслідки вона тепер, з якими наслідками вона тепер бореться. Цей тренінг відбувається в рамках проєкту «Коло Клабс 2.0», до якого увійшли Чернігів та три громади області. Всього по області 4 громади, в яких будуть проведені ремонти шкільних бібліотек по одній школі в кожній громаді, будуть проведені підвищення кваліфікації для вчителів, психологів, працівників інклюзивно-ресурсних центрів та окремо активності для учнів. Якраз сьогодні проходить тренінг для психологів закладів освіти, які будуть працювати в рамках активності для школярів. Вони будуть працювати з дітьми, їх батьками. Це буде відбуватись на постійній основі в рамках коло клубів, які будуть функціонувати в закладах освіти. Питання психологічного розвантаження і підтримки для нашого міста в нинішніх умовах дуже важливе, кажуть в управлінні освіти. Тому управління освіти працює з багатьма донорами і подається для участі у великої кількості проєктів для того, щоб саме підтримати педагогів, дітей та батьків психологічно. Оскільки практичний психолог в школі зазвичай лише один, то ми намагаємось брати участь в таких тренінгах і пропонувати їх учителям, щоб саме класні керівники могли надати певну допомогу дітям і не просто проводити урок, а якимись маленькими родзинками зацікавлювати учнів і робити їхнє життя трошки простіше зараз, в такі скрутні часи. Такі знання і вміння необхідні нині не лише психологам, адже травма, спричинена війною, може бути у будь-кого. Почати ж варто з себе, каже учасниця тренінгу. Робота ж в нових умовах просто вимагає здобуття нових знань, умінь і навичок. По-перше, я нормалізувала свій психологічний стан, бо якщо психолог знаходиться в неадекватному емоційному стані, то він не може нікому допомогти. Коли я вже була впевнена, що я можу працювати з дітьми та їх батьками та вчителями, тоді я вже почала надавати індивідуальні консультації. Влітку там був перший тренінг, фінська організація проводила. І потім також були ще досить цікаві пропозиції, постійно поновлення інформації свіжі, читання літератури спеціалізованої. В рамках проєкту «Коло Клабс 2.0» з педагогами та педагогинями міста проводять і тренінги «Школа в укритті», де серед іншого блок надання домедичної допомоги в разі потреби і як з користю провести час з дітьми під час повітряних тривог.